І саме зараз Олег Ляшко в кулуарах коментує все найважливіше. Давайте дивитися наживо. Політика уряду призведе просто до того, що скот у селі виріжуть, і ми навіть і менше 2 мільйонів голів корів, які є в Україні, і тих не буде. Наступна наша вимога – це відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. В цих закладах переважно навчаються діти-сироти, діти з малозабезпечених сімей, діти сільських сімей. І переводити заклади ПТУ на фінансування місцевих бюджетів – це означає просто їх закрити. Тому ми категорично проти цього, ми вимагаємо відновлення. Це майже 700 закладів по Україні, десятки тисяч викладачів, сотні тисяч студентів, школярів, які там навчаються. Ми вимагаємо відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти. Надзвичайно важливе питання – питання переселенців. Майже 2 мільйони українців втратили свій дом, втратили роботу, можливість жити, годувати своїх дітей, і владі байдуже. Тому ми вимагаємо в бюджеті на наступний рік передбачити кошти на компенсацію вартості житла для переселенців, на їхнє працевлаштування. По Україні тисячі закинутих колишніх дитячих садків, шкіл, лікарень. Поставте вікна, двері, поставте батареї, дайте можливість нашим переселенцям, поки влада не може вернути їх додому під мирне небо на звільненій території, дайте можливість їх хоча б жити, щоб держава бачила, люди, щоб бачили увагу до переселенців, до наших українців. Водночас, ви правильно сказали, вчора в бюджеті тишком-нишком проголосували підвищення зарплат для депутатів. Звісно, ви мало знайдете того, хто відмовиться від підвищення. Я б не відмовився від цього підвищення, таких дураків немає. Але водночас я вважаю, що це абсолютно ненормально і аморально, коли середня мінімальна зарплата у бюджеті наступного року передбачено 160 гривень підвищення на весь рік, а депутатам підвищують удвічі зарплату. Це неправильно і це не відповідає принципам соціальної справедливості. Зарплата президента, депутата, прем'єра, міністрів має бути прив'язана до середньої зарплати по країні, до економічного зростання. Якщо уряд прогнозує економічне зростання наступного року на 3%, нехай собі на 3% піднімуть зарплату. А то собі зарплату вдвічі-втричі піднімають, а всім людям 160 гривень копійки кидають. Тобто це афера і це безвідповідально. Це просто нечесно перед українцями. Коли ви розказуєте про економічний рост, коли ви розказуєте про робочі місця, то чого ви створюєте ці економічні рост тільки для себе, а не для мільйонів українців? Тому ми заперечуємо проти цього. Ми за це не голосували, і в бюджеті до другого читання ми будемо вимагати вилучити норму про підвищення зарплати народних депутатів. У мене сьогодні зарплата у місяць лідера фракції разом з усіма доплатами десь до 20 тисяч гривень. Це менше тисячі доларів. Чи влаштовує мене ця зарплата? Ні, не влаштовує. Чи хотів би я мати більшу зарплату? Хотів би. Але чи можу я собі сьогодні дозволити отримати більшу зарплату? Ні. Тому що мільйони людей живуть на 1000 гривень у місяць. У нас мільйона пенсіонерів в Україні, які отримують пенсію 947 гривень на місяць. І тому ми вимагаємо індексувати цю пенсію, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімума і індексувати на інфляцію. От коли у нас робітники, шахтарі, металурги, будівельники, фермери будуть отримувати зарплату хоча б 10-15 тисяч гривень на місяць, тоді нехай депутат отримує 20-30 тисяч гривень. І президент, і міністр. А коли у людей копійчані зарплати, і вони сидять, ждуть субсидії по комуналці, а міністрів у депутатів, президента космічні зарплати, це є абсолютно несправедливо, і наша радикальна партія цього не підтримує. Пане Олеже, я дав доручення, в нас у бюджетному комітеті представник від радикальної партії, перший заступник голови Амельченко, я вже вчора, як тільки прочитав, бо я теж не знав про цю аферу, я дав йому доручення провести розслідування, і ми повідомимо всю країну про цього героя, якому не вистачає зарплати. Вже багато депутатів так само кажуть, що це неправильно піднімати зарплати депутатам. Водночас, якщо все-таки піднімуть, чи не відмовитеся, зокрема ви, від частини своєї зарплати, і нехай частина буде отримувати, а частину от не будете? Я від свого ніколи не відмовлюсь. Нам чужого не треба, але й свого я теж нікому не віддам. Те, що я своїм горбом з дитдома, з інтерната все життя пахаю, заробляю. Я в житті не вкрав, не вбивав, а пахав. Тяжко все життя. І я хочу зробити так, щоб кожен українець, коли тяжко пахає, отримав за це достойну зарплату. А не ті копійки, які він сьогодні отримує, що сім'ю не може прогодувати. Водночас, я ще раз наголошую, до другого читання ми докладемо всіх зусиль до того, щоб ця норма про збільшення зарплат депутатів
потім була виключена, щоб її не було, тому що це несправедливо і це неправильно. Коли мінімальну зарплату уряд піднімає наступного року на 160 гривень, а депутатам удвічі. Це нечесно. Зарплата чиновників має бути прив'язана до середньої зарплати по країні і до результатів господарювання, до економічного зростання. От який має бути баланс. Пане Олеже, питання тарифів. В Верховній Раді готують законопроект про ринок природного газу, зокрема депутата Мураєва, і про зниження тарифів. Якщо така ініціатива з'явиться, чи будете ви її підтримувати? Фракція Радикальної партії зареєструвала в парламенті цілий ряд законопроєктів, які дозволять у випадку їхнього прийняття знизити тарифи. Перше, ми вимагаємо внести зміни до закону і передбачити, щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов газ лише вітчизняного видобутку, він значно дешевший, ніж імпортний, і це означає, що дасть можливість знизити тарифи. Друге, в бюджеті наступного року передбачено понад 60 мільярдів гривень на субсидії, натомість менше мільярда гривень на енергомодернізацію. Ми вимагаємо змінити ці цифри і як мінімум 20-30 мільярдів гривень спрямувати на енергомодернізацію, для того, щоб за рахунок державного бюджету у кожній квартирі встановити лічильники обліку води, тепла, газу, поміняти в селах котли за рахунок державного бюджету і таким чином зменшити споживання газу. Третє. Ми продовжуємо судитися. Сьогодні чергове засідання суду в окружному адмінсуді міста Києва, де ми вимагаємо скасувати рішення уряду про встановлення ціни на газ 7 тисяч гривень за тисячу кубів. Ми вимагаємо від уряду повернути соціальну норму споживання газу, яка діяла минулого опалювального сезону. 1200 кубів, коли люди вкладались, вони вдвічі менше платили за газ. Також ми зареєстрували законопроект і пропонуємо встановити нульову рентну ставку на видобуток газу, для того, щоб сюди йшов інвестор, для того, щоб ми видобували більше газу, як наслідок дешевше його мали і направляли на потреби житлово-комунального господарства і промисловості. Оце план дії радикальної партії, реалізація якого дасть можливість реально знизити тарифи. Олег Валерійович, останнє запитання.